Here we will review everything we've learned. Slavic languages like Ukrainian have many elements that are completely novel to English speakers, like gender and cases, not to mention a whole new alphabet. Hello. Привіт. Привіт. Good day. Добрий день. Добрий день. I'm Sasha. Я Sasha. Я Саша. I'm a student. Я студент. Я студент. Are you a student? Ти студент? Ти студент? It is coffee. Це кава. Це кава. It is hot tea. Це гарячий чай. Це гарячий чай. It is good beer. Це хороше пиво. Це хороше пиво. Is it a dog or a cat? Це пес або кіт. Це пес або кіт. To want. Хотіти. Хотіти. I want hot coffee, please. Я хочу гарячу каву, будь ласка. Я хочу гарячу каву, будь ласка. Thank you. Дякую. Дякую. You're welcome. Будь ласка. Будь ласка. To buy. Купувати. Купувати. She buys cold water. Вона купує холодну воду. Вона купує холодну воду. To drink. Пити. Пити. She wants to drink good wine. Вона хоче пити хороше вино. Вона хоче пити хороше вино. To see. Бачити. Бачити. They see us. Вони бачать нас. Вони бачать нас. We see them. Ми бачимо їх. Ми бачимо їх. They are there. Вони там. Вони там. We are here. Ми тут. Ми тут. They are there, but we are here. Вони там, але ми тут. Вони там, але ми тут. To know.
Знати. Знати. You all know us. Ви знаєте нас. Ви знаєте нас. She knows it. Вона знає його. Вона знає його. To look for. Шукати. Шукати. I am looking for a restaurant. Я шукаю ресторан. Я шукаю ресторан. Are you looking for a restaurant or a cafe? Ти шукаєш ресторан або кафе? Ти шукаєш ресторан або кафе. I see a good restaurant there. Я бачу хороший ресторан там. Я бачу хороший ресторан там. They have a cat. У них є кіт. У них є кіт. We have a dog. У нас є пес. У нас є пес. I have a dog, but he has a cat. У мене є пес, але у нього є кіт. У мене є пес, але у нього є кіт. Here there is a new restaurant. Тут є новий ресторан. Тут є новий ресторан. Here there is a new restaurant, but there is an old cafe there. Тут є новий ресторан, але там є старе кафе. Тут є новий ресторан, але там є старе кафе. And let's review all those verbs quickly one last time. Хотіти. Хотіти. Я хочу. Я хочу. Ти хочеш. Ти хочеш. Він хоче. Він хоче. Ми хочемо. Ми хочемо. Ви хочете. Ви хочете. Вони хочуть. Вони хочуть. Купувати. Купувати. Я купую. Я купую. Ти купуєш. Ти купуєш. Вона купує. Вона купує. Ми купуємо. Ми купуємо. Ви купуєте. Ви купуєте. Вони купують. Вони купують. Шукати. Шукати. Я шукаю. Я шукаю. Ти шукаєш. Ти шукаєш. Він шукає. Він шукає. Ми шукаємо. Ми шукаємо. Ви шукаєте. Ви шукаєте. Вони шукають. Вони шукають. Знати. Знати. Знаю. Знаю. Знаєш. Знаєш. Знає. Знає. Знаємо. Знаємо. Знаєте. Знаєте. Знають. Знають. Бачити. Бачити. Бачу. Бачу. Бачиш. Бачиш. Бачить.
бачить, бачимо, бачимо, бачите, бачите, бачать. бачать. And do you remember говорити? We'll learn more about this word in the next section. Говорю, Говорю, говориш, говориш, говорить, говорить, говоримо, говоримо, говорите, говорите, говорять. говорять. Thank you so much. Дуже дякую, and congratulations for completing this first level. I hope to see you all in level 2 for more.